Законопроект щодо відновлення пункту пропуску «Біла церква» Сігету Мармацієї на розгляді у Києві. КПП розраховане на 150 вантажівок та 100 легкових автомобілів та займатиме 12 гектарів. Наразі проект на розгляді у Києві щодо стратегічно-екологічної оцінки. Про це на своїй сторінці у мережі Facebook розповів очільник Закарпатської ОДА Олексій Петров. Опісля обладміністрація розробляє проект відводу земельної ділянки, а митники – проект терміналу. Кордон між країнами проходить по руслу річки Тиса, міст на чотири смуги, який з'єднає два береги, зводитимуть коштом румунської сторони. Розглядаємо можливість будівництва спільного пункту пропуску. Нагадаємо, народний депутат України Василь Пацьовка у травні звернувся до голови Закарпатської ОДА Олексія Петрова. У зверненні йшлося про необхідність створення робочої групи, участю якій мають взяти представники центральних органів виконавчої влади, Укрзалізниці, органів місцевого самоврядування для напрацювання заходів з відновлення роботи пунктів пропуску Тересова у Тячівському районі та Ділове у Рахівському районі Закарпатської області на українсько-румунському державному кордоні. Окрім цього, ініціювали перед Міністерством закордонних справ України, аби МЗС надіслало відповідну ноту урядовим структурам Румунії з проханням відновити функціонування вказаних пунктів пропуску на українсько-румунському державному кордоні з можливості вантажного та пасажирського автотранспортного, пішохідного та залізничного сполучення. Васильовичем Петьовком неодноразово порушувалося питання відновлення роботи міжнародного переходу в СМТ Тересва україно-румунського. Сподіваємося, що звернення до голови обласної державної адміністрації про створення робочої групи пришвидшить роботу і фактично вирішення технічних питань по відновленню цього переходу.